Безкоштовна заміна Photoshop. 5 мільйонів користувачів. Останній рік у мене було десь $1,5 мільйона. Я був впевнений, що ріст зупиниться. По останньому інтерв'ю я так розумію, що X2. Менше людей користуються адблоком. За 2 роки нічого не змінилося. Та як був простий хлопець, так і лишився. Не знаю, що робити там з грошима, які тепер заробляю. Так що для чого мені ще 2 рази стільки грошей. Я купив електросамокат собі. 10 вже зробив чи? $10 мільйонів, напевно, десь так. Що ти з ним робиш? Автомобіль купив якийсь хоч? Ні, у мене немає гаражу поки. Працювати хочеться? Ну, я не знаю, що ще мені робити. Я тепер вже перейшов на Cloudflare. І ти весь цей час був без такого захисту? Так. Іван Куцкір – програміст, засновник та власник Фотопі. 34 роки, родом з України. У 2002 році разом з батьками переїхав у Чехію. З 2009 року мешкає у Празі. Закінчив факультет математики та фізики Карлового університету у Празі. Здобув ступінь магістра з комп'ютерних наук. У 15 років Іван почав створювати флеш-ігри, які монетизував через банерну рекламу. У 2012 році він започаткував проєкт Фотопі. Спочатку як хобі, лише за кілька років сайт почав приносити прибуток. Фотопі – це веб-редактор растрової графіки, що використовується для редагування зображень, ілюстрацій, веб-дизайну або конвертації між різними форматами зображень. З часу попереднього інтерв'ю на каналі 2 роки тому місячний трафік сайту виріс на 20% і становить близько 25 мільйонів переглядів. Дохід проєкту за 2024 рік – понад $3 мільйони США. 90% прибутку генерує контекстна реклама, решта – продаж корпоративних ліцензій і підписка. Попри це, Іван досі працює над проєктом самостійно, витрачаючи на технічне забезпечення сайту лише близько $20,000 на рік. Основна аудиторія Фотопі – користувачі з США, Індії, Китаю та Бразилії. Будь впізнаваним в еру AI разом з маркетплейсом для піар-дистрибуції «Колаборатор». Сьогодні важливі не просто сайти та контент, а цитування з авторитетних джерел. А у «Колаборатор» 38 тисяч майданчиків для просування твого бізнесу. Лінк в описі. Іван, 2 роки. Ми з тобою бачились, тоді я був сам, знімав як міг, ніби прикольно вийшло. Слухай, багато що змінилося. Я був впевнений, що ріст зупиниться з точки зору ревеню. По останньому інтерв'ю я так розумію, що X2. Ми коли говорили, в тебе було $1,5 мільйона в рік ревеню. І на останньому інтерв'ю в травні ти сказав, що 3 вже. За 24 рік. За рахунок чого? Не знаю, напевно, прийшли деякі нові користувачі. Менше людей користуються адблоком. Не знаю, важко сказати. І може реклами тепер у мене більш ефективні, напевно, трішки. Ну ти не приріс в 2 рази по трафіку? Чи приріс? Ні. Останні 2 роки це, напевно, трафік виріс на 20-30%. Все, що ми говорили, там челенджили про різні моделі монетизації. Це ти так і не пішов? От це саме рекламна модель. Я про це думав, але, напевно, я нічого такого великого не змінив. Так що більш-менш все залишилось, як було. Скільки відсотків зараз генерить реклама? 100? Напевно, 90. А 10? Там в мене є ще деякі користувачі платять за сервіс. Це 5 тисяч користувачів, які платять. Щомісяця чи щороку? Щомісяця, так. Деякі компанії купують ліцензію на Фотопі. Якщо вони її, наприклад, вбудовують в свій продукт, щоб їх користувачі могли в їхньому сервісі користуватися ще редагуванням фотографій. В тебе 5 тисяч активних користувачів на місяць по підписці. Так. Яка вартість? Якщо на 3 місяці купувати, то це за $5 в місяць. Можна легко порахувати. Ну, середній чек тоді можеш сказати? Ну, в день, напевно, $1000 я отримую від користувачів, які платять за програму. Ого, щодня? 1000? Щодня $1000. Непогано. Тобто 30 тисяч
Ну, так як ми і порахували, що вже 3 мільйони в рік, якщо ти кажеш 10% це підписки, 90% це реклама, це десь так і виходить, що 30 тисяч на місяць. Слухай, ну це навіть з точки зору підписочного бізнесу непогано стає. Ну, напевно, так. Ну, я поки якось не дуже тиснув на людей, щоб вони підписувались. Більшість користується безкоштовно. Але, по-моєму, дуже багато з цих людей, які платять гроші за мою програму, вони просто хочуть підтримати. Да, я тільки хотів запитати, донейшн. Так, це більше, напевно, як донейшн. Хоча я не питав їх, чому вони платять, так, але, напевно, багато з них просто як донейшн. Як вони платять? Картками? Картками або PayPal. Карткою це такий чеський сервіс від чеської компанії, і вона бере собі десь 1-2% комісію. І проблем з платежами там з Америки, з Ні, немає Японії? ніяких проблем. Іноді хтось пише, що не може платити, але це часто людям блокують картки для закордонних Да, платежі. платежів. Так. Ну, а ти хочеш розвивати тему з мембершіпу чи ні, з підпискою? Не знаю, поки побачимо. Так, ну я бачу, дивись, за 2 роки нічого не змінилось. Ти як був простий хлопець, так і лишився. Не від 1,5 мільйона голову не зносили, зараз від 3 не зносить. А амбіції зараз які? Що змінилося в цьому плані? Не знаю, хочеться спробувати щось нове, але не знаю, чи щось новим способом розвивати фотопій, або щось, якийсь новий сервіс будувати з нуля. Ти вже почав щось робити? Чи? Я поки не розказую про свої плани, тому що у мене буває таке, що якщо розкажу комусь багато людям про якісь плани, то Ні, тут небагато, у нас Я- всього 3. але хтось подивиться. 1050 І мінімум. потім у мене таке відчуття, що всі очікують від мене, коли я вже ще там щось зроблю, тому я краще роблю щось там вдома сам, і потім, коли вже готово, я це публікую. Але ти вже пересидів фотопі. Таке великі важливі функції, які я міг додати, я вже додав. То, що я буду додавати наступні пару років, це потрібно тільки 1% користувачів. Хотілося б мені щось почати нове, більш цікаве. Іноді є таке відчуття. Є через це депресія якась, ні? Ні. Гроші в цьому плані допомагають. Ну, Якби там не напевно. було росту ще, то і... Ну так, коли я знаю, коли в мене є гроші з продукту, то я можу спокійно думати про те, що робити далі, не спішити. А якби продукт стагнував? Ну, це може прийти будь-який момент. Так, ну ми Так ще що, поговоримо. не знаю. За 2 роки, знаєш, Напевно, була б словосполучення депресія AI, трішки. Так. не словосполучення, а абревіатура. Ну, так. Ну, це вже давно говорять, що я навіть зустрів одного хлопця, ми з ним розмовляли на різні теми. Він мені рік тому казав, що через півроку прийде AI, який замінить всіх програмістів. Ти просто скажеш Це дуже йому, далекоглядно. дорогий AI, зроби мені аналог якогось софтверу, Фотопія. дорогого софтверу якось, і він тобі зробить аналог. Ну, поки що таке не трапилось, так що побачимо. Таке не трапилося, але за 2 роки з'явилося багато чого. Міджорні. Цього ж не Мгм. було, коли ми з тобою зустрічалися Ну, 2 так. роки тому. І навіть програмісти тепер використовують багато AI таких функцій, які допомагають при роботі над кодом. Ну, але в тебе при цьому немає AI. В моєму продукту, знаєш на увазі? Ні, в мене вже є 2 або 3 роки. У мене є функції, які можна назвати, які сьогодні називають AI. А розкажи. Наприклад, десь 2 роки тому я додав функцію, де ви один раз нажмете кнопку, і вона вибере об'єкт на фотографії і витре все за об'єктом. Тобто раніше це треба було малювати лінію навколо об'єкту, і це там 2-3 хвилини, але тепер це можна зробити на один клік. І для цього використовується Stable Diffusion, AI-модель. І це люди використовують десь 1 мільйон разів в місяць. Окей. Ну, а генерацію прямо чогось? Є ще там генерація фотопій. Це коли ви виберете якийсь об'єкт, так плюс-мінус навколо, і напишете, що ви хочете замість цього мати. Наприклад, виберете, не знаю, Замість цього дерева. так, напишете просто видали дерево, і воно видалить дерево.
Окей, ну це можна вважати AI-кою, так? Напевно, так. Але це вже, так, це вже, напевно, 1,5 року доступно в фотопі. Окей, ну ти відчуваєш конкуренцію взагалі від цих сервісів? Якщо ми говоримо про генерацію фотографій з нуля, то так, в мене це не можна зробити. Хоча тепер можна, так, з AI. Але я не думаю, що це половина роботи, яку роблять дизайнери в програмах, як Photoshop. А що в основному роблять? От яка саме мейнстрім задача? Це дуже важко сказати. Там є багато різних видів роботи. Наприклад, хтось робить собі фотопі CV, резюме, Ага. або хтось собі робить візитні картки. Я не знаю, які ти в програмі робив візитні картки. Та я б її не робив, а куди її робити? Ну, хтось хоче мати надруковану, щоб давати людям. Ну, добре. Хтось має фотографію своєї дитини, хоче там щось поміняти, там, видалити, зробити яскравіше ефект. Ну це ж зараз просто можна в копілот закинути і сказати, що зробити, ні? Не зовсім. але Він скоро не ж буде зробить можна. повністю те, що ви хочете з першого разу. Так що ви копілоту будете пояснювати 10-15 хвилин, що ви хочете. Ну так, це Але- інша проблема. Люди не вміють пояснювати, люди не вміють говорити і задавати Навіть питання. якщо ви вмієте, ви не зразу поясните цій AI, що ви хочете. Але скоро вже цілком Може ймовірно. бути так, може бути, що так. Багато людей звикло працювати з фоторедакторами, і їм не хочеться вчитися щось нове. Це поки вони не зрозуміли, що це легше буде. Так, може бути, що Ну лінь все рівно переможе, ти ж розумієш. Так. Як тільки вони навчаються може бути, користуватися що новим інструментом, вони... майбутні генерації людей вже будуть хотіти використовувати AI для всього. Ну, one button, як завжди. Ну, лінь переможе все. Так ти в цьому напрямку рухаєшся, тебе це парить? Ти переживаєш? Поки я не бачу, щоб якось масивно люди, які, наприклад, професіонали роблять дизайн, то я не бачу, щоб вони використовували AI для половини, хоча б половини своєї роботи. Поки це ще не так. Можна в інтернеті знайти якісь блоги, де ці дизайнери пишуть про свої experience з AI, і вони часто критикують, що люди пишуть, що багато речей все ще простіше зробити в фоторедакторі. Те, що проєкт Івана вижив, будемо відвертими, це диво в бізнесі. Фотопі злетів без реклами, без команди, без SEO, лише форуми, сарафанне радіо і трохи магії. Але Іван запустив його 13 років тому. Сьогодні так уже не працює. Якщо ти створюєш продукт або розвиваєш сайт, просто чекати органічного трафіку недостатньо. У 2025-му, якщо твій сайт не в пошуку, тебе просто не існує. Особливо, якщо ти працюєш у конкурентній ніші. Треба просуватись. І не абияк, а розумно. І от тут вам точно стане в пригоді Insert Link – перша пошукова система для лінкбілдингу. Рекомендуємо її всім, хто працює з SEO або просто хоче піднятися в Google і навіть ChatGPT. Що робить Insert Link? Insert Link знаходить популярні статті, що вже ранжуються в Google, і дає вам змогу додати свій лінк у вже готову проіндексовану статтю. Не потрібно писати новий контент. Не потрібно чекати, поки сторінка розкачається. Просто вставили посилання туди, де вже є аудиторія. І все це в 3 кліки. Вводиш ключове слово, обираєш релевантну сторінку, додаєш свій лінк і анкор. Все. Ніяких технічних ТЗ, рерайтів або довгих переговорів. В базі сервісу понад 45 тисяч сайтів, 38 мільйонів сторінок і 152 країни. А також доступно багато ніш – від нерухомості до медицини. Забукай дзвінок з Insert Link та отримаєш безкоштовну консультацію. Лінк в описі. Корисного перегляду. Далі. В тебе, ти кажеш, зараз 5 тисяч платних користувачів. Так. Це пік, так? Чи було більше? Ні. Ну, воно росте кожен місяць, може, на 100 нових. А ти чорн відток рахуєш? Ну, там по року. Ні, я поки не дивився. Ну, багато хто не продовжує. Напевно, так. А тобі Я не знаю. Я не робив якийсь аналіз. Я поняв. Ну, є 30 в місяць і нормально. Так. Ти кажеш, трафік виріс там, дай Бог, на відсотків 20, Десь так, напевно. а ревеню X2 на 1,5 мільйона на секундочку. Між 20, ми тоді порівнювали, здається, ми писали в 23-му, говорили про 22-й,
напевно, да? Чи про 23-й? В 23-му десь було 1,5 напевно. мільйона, і в 24-му зробив 3. За рахунок чого? У вас там, наприклад, на веб-сайті є банер з рекламою, і якщо 30 секунд ніхто не нажме на банер, то він поміняється на інший банер. І цих 30 секунд, напевно, тепер знизили на 20 або 15. Це так просто можна І сказати. плюс 1,5 мільйони. Напевно, це більш факторів таких. Я знаю, що в інтернеті я бачив пости людей, які пишуть, що я на комп'ютері завжди використовую AdBlock, окрім фотопій, там я виключаю, щоб автор міг там отримати там пару центів з моєї. Але ти в небезпечній ситуації, бо коли вже люди дивляться інтерв'ю і розуміють, що там не пара центів. Ну, з однієї людини це пару центів, які. Ні, так, звичайно. Я просто маю на Contribution. увазі, знаєш, коли хочуть люди підтримати інді-розробника, знаєш, щоб він там Мгм. заробив свою 1000, другу, третю, а потім ми розповідаємо, виявляється, це вже такий досить нормальний середній бізнес. Давай про рекламу ще. Значить, банер тепер оновлюється що 15 секунд. Найбільший Напевно, банер. я не перевіряв, десь так 15-20. А якщо поставити на 7 секунд? Ті компанії, які ставлять свій банер в мій веб-сайт, їм потрібно хоча б 15 секунд, щоб вони тобі заплатили гроші. Так що є якісь норми, якісь ліміти нижче вже, напевно, не можна, це було б неправильно. Ти так і працюєш з AdSense, правильно розумію? Через посередників. Так. Посередники, нагадай мені, яка там комісія? Я не знаю точно. Так що вони мені кажуть, наприклад, що це 15%, але якщо вони 25 беруть відсотків, в мене не є способу, як це перевірити. Так, перевірити. і наскільки я пам'ятаю, ми тоді з тобою якраз це обговорювали, що тобі, можливо, треба піти на прямий коннекшн з Гуглом, з різними сітками. Чому ти так не робиш? У мене є декілька цих посередників, і я їх часто зрівнюю між собою. Мені здається, що часто може компанія робити роботу краще, ніж я б робив. І навіть якщо вона собі візьме 15% комісію, то я все одно зможу заробити більше, ніж якби я це все один робив сам. Ну, ти не пробував. Я не пробував, але я пробував домовитись з різними компаніями, щоб вони там брали 5% комісію, наприклад. І я побачив, що мені вигідніше залишатися з однією компанією, яка робить це якісно, і бере 15%, в них хтось інший, хто бере 3%, але у них гірший результат. Ну, але все-таки попробувати не хочеться. І мені не хочеться вчитись, як це все працює, ця система. Ти розслабився, чи що? Так, напевно, так. Ну, ти, як і раніше, сам. В команді нікого не з'явилося. Я колись, мені здається, коли ми робили минуле інтерв'ю, Так, ти розповідав, я тоді що в тебе була пробував. спроба. Так. А після? Мені здається, що мені більше подобається робити все одному, ніж давати роботу людям і пояснювати, і провіряти. Я вже якось змирився з тим, що я буду, напевно, все робити сам. Ну, ти ж при цьому не екстраверт, правильно? Я інтроверт, мої друзі інтроверти, мої робочі, кому я хотів дати роботу, вони також інтроверти, тобто мені з ними комфортно комунікувати. Це, напевно, щось з дитинства, коли я все звик робити сам, тому що я знав, що сам я це зроблю так, як я хочу, і не треба боятися, що буде щось зроблено не так. Тобто ти боїшся просто втратити контроль? Напевно, трішки. Так. Або якщо хтось робить свою роботу погано, мені, напевно, важко його критикувати або просто входити в конфлікт з людьми. Мені здається, що для підприємця це дуже важливо не боятися конфліктів і не дозволити там комусь, щоб хто як робить якісь проблеми, щоб він продовжував це. А мені все ж таки, напевно, простіше зробити сам, ніж входити в конфлікти. Дивно максимально тебе критикувати, якщо в тебе самому виходить, знаєш, непогано. Ну, непогано, але я розумію, що я як одна людина, я не зможу побудувати там багато якогось складного софтверу за своє життя, як велику компанію, як Microsoft або Apple. А ти хочеш? Я не знаю. Новий проєкт, який ти там не хочеш У зараз мене немає озвучувати? нового проєкту конкретно, у мене є ідеї. Ідеї, окей. Ну вони Різні. теж під One Man Band чи ні? Ну, поки так. А конкуренти Photopea запускаються?
як і раніше, чи ні? Я робив фотопі Показувач. 13 років. Я не знаю, чи хтось захоче тратити 13 років, щоб побудувати такий складний софтвер. Ну, тебе пробують зламати, як і раніше, чи ні? Чи вже? Вже, по-моєму, не пробують. Тому що якщо хтось зробить копію фотопії на своєму сайті, то все одно важко прикликати користувачів, щоб туди приходили, якщо вони можуть прямо на фотопії користуватися таким же самим продуктом. Які ще в тебе моделі монетизації з'являлися, чи були в голові, чи ти тестив за останні 2 роки? Були різні такі дрібниці. Наприклад, коли я додав цей AI-функції, коли там однією кнопкою можна видалити бекграунд, то це спочатку було безплатно декілька місяців, і люди це користували 50-100 тисяч разів на день. І мені це коштувало там сотні доларів на день. Угу. Тоді я це зробив ліміт на 1 раз в день, а якщо хтось хоче більше, то треба подивитися на відеорекламу. 30 секунд відео, і потім можна це користуватись безкоштовно. Потім це впало, але я більше отримав грошей з цієї функції. І потім я повністю це виключив, що тепер кожен раз, якщо ви хочете цим користуватися, треба дивитися відеорекламу. І знову це впало, тобто вже не є, люди цим не користуються 100 тисяч разів на день, але тільки 20-30 тисяч разів. Але раніше я не отримав з цього гроші, але тепер я там, це мені достатньо, щоб заплатити за цей сервіс. А він для тебе дорогий? Ну так, це, напевно, $2000 в місяць тепер. Ну, дай вгадаю, напевно, з цієї відеореклами ти значно більше все-таки. Ну так, але важко щоб сказати, достатньо. якщо у мене цієї функції не було б, якщо б менше людей ходило на мій сайт, тобто чи відійшли б якісь користувачі. Тобто ти можеш окремі функції робити як платними, так і робити їх умовно безплатними через рекламу, так? Так. Що з адблоком? Відсоток з людей з адблоком на сайті росте? По-моєму, це десь 17-20%. І це, напевно, одинаково останні роки. Ну, ти якось над цим працюєш? Там попандер, там величезний, попап точніше. Тепер, якщо ви користуєтесь адблоком, то якщо ви зберігаєте файл в свій комп'ютер, то в 10% випадків вам покажеться, що, будь ласка, виключіть адблок, або щось таке. І ще там може раз в півгодини вам з'явиться вікно, де просто також написано, будь ласка, виключіть адблок. Але все? нічого, це все так. І відсоток не зменшується особливо. Ні. По-моєму, є люди, які користуються адблоком так ідеологічно, і вони краще відійдуть з сайту, ніж виключати адблок. Багато людей вважає, якщо це в браузері, то це має бути безплатно, безкоштовно. Як YouTube, там. Та, ну YouTube теж не безкоштовний, на секундочку. Ну так. Це в серйозну копійку, стає всім по кругу. Починаючи від северів, закінчуючи авторами. Так, певно, ці люди, вони привикли там купувати якийсь софтвер або купувати гру, щоб там на диск, раніше на компакт-дисках. Аби були в інтернеті були там безкоштовні ігри, флеш-ігри. Так що ці люди привикли, що якщо це в браузері, це має бути безкоштовно. Ну, такі соціалісти, да? Так, Інтернет-соціалісти. напевно, так. Угу. Напишіть, до речі, якщо у вас інша думка з цього приводу, ну мені це не подобається, я б сказав, що я це засуджую. Я, наприклад, адблоком ніколи не користувався, і тепер не користуюсь, але рідко я бачу сайт, де дуже багато реклам, щоб прямо не можна було користуватись нічим. Ну, якщо я таке бачу, то іноді в екстремних випадках я просто закрию сайт і спробую знайти щось інше. Ти не думаєш, що може ще щось статися в рекламній моделі, що може прибити бізнес? Дуже багато людей тепер має бізнес, який заробляє з реклам. І це потрібно тим, хто заробляє, і тим людям, які користуються цими сервісами, щоб вони могли безкоштовно цим користуватись. Так що я не думаю, що якщо, наприклад, не знаю, якась країна заборонить реклами на сайтах, скажімо, то це буде погано не тільки для людей, в яких бізнес, але і для користувачів, які просто, тому що сайти зникнуть, або вони будуть, треба буде платити, щоб там прочитати статтю, або, не знаю, вірш. Я не думаю, що щось згіршиться в цій сфері реклами.
Скільки ти зараз витрачаєш на от різні розхідники? Типу сервер? 600, здається, останні були цифри. Я плачу тепер $600 в рік на сервери і десь 20 тисяч в рік на AI. Тому що для цього потрібні потужні графічні карти. 20 AI, так? $20 тисяч на AI в рік. А так сервак коштує 600. Так, Який сервер, де тільки веб-сервер. А як це може бути? В тебе мільйон користувачів щодня. Угу. Я правильно кажу? Мільйон? Так. Плюс-мінус. $600 в рік. Як ти? Ти щось обходиш, якісь там правила? Наприклад, хмарних сервісів, чи тобі безкоштовно дають бути? Ну там все фотопі працює в браузері, і там не потрібен сервер, який би щось там рахував, якісь функції, ефекти. Ну, навантаження йде на комп'ютер користувача. Ти про це? Так, так. Так що цей сервер потрібен тільки для того, щоб скачати JavaScript. І там ще є кешинг в браузері на 24 години. Тобто, якщо ви відкриєте вранці фотопі, а потім ввечері, і я не поміняв нову версію, то у вас вона відкриється з Загружена. кеш. Так, так. Ну, сьогодні в інтернеті трафік набагато більший, ніж в мене фотопі. Тобто, вам, щоб відкрити фотопі, треба скачати 1,5 мегабайта з сервера. А люди сьогодні дивляться на 4К відео в Ютубі, в Netflix, так що по трафіку фотопі це дуже мало. А що ти використовуєш? Оце каже 20-25 тисяч AI. Це що ти використовуєш? Працюю з французькою компанією, яка мені дає API для цього. Ага, це їхня розробка. Так. Ну, вони використовують open source ці моделі, AI-моделі, але в них, напевно, найдорожче це гардвер. Тобто, щоб сьогодні робити ці AI-процеси, то треба це вже потужний на їхній гардвер. стороні обробляється. Так? Оця вся історія з вирізанням, це вже на стороні цього підрядника. Так, малюнок відправиться як JPG-файл в Францію, там вони видалять бекграунд і відправлять назад в ваш комп'ютер. Ага, окей. Ну, я так розумію, що ця запущена реклама на цій функції, відеореклама, вона окупає точно цих 20 тисяч по року. Так, так. А ти рахував скільки? Ну, скільки оця відеореклама на цій функції приносить в рік, ти знаєш? Я в місяць з цих відеореклам, я в місяць зароблю $2000. А, це реальні цифри. Тобто 2000 так. ти заробляєш. А чого так мало? З цих відеореклам, тому що їх небагато людей користується. За відеорекламу я отримую десь $1000. Якщо ти дивишся в інтернеті відеорекламу 15 секунд, то автор сайту отримує $0,001. Так що треба, щоб 1000 людей подивилися цю рекламу, щоб ти заробив $1. За 3000 продати, просто статику якусь. Ну, з таким-то трафіком. Не пробував, але я не думаю, що буде більше грошей. Тому що на ці відеореклами часто дивляться діти з різних країн світу, там не тільки Європа, США, але там, не знаю, Бразилія, Індія, Пакистан, Бангладеш. Так що за ці відеореклами небагато грошей платять. От ти ж би міг, ну, насправді переходити на інші платформи. В тебе веб так і лишився вебом. Ми крутили тоді з тобою два роки тому історію з мобайлом, я пам'ятаю. В тебе були там спроби підійти. Я так розумію, що вони так і до сих пір нічим не увінчались, так? Тепер в фотопі є кнопка Install. Ну, але це ж ПВАшка. Так, PWA. PWA. Так. І, по-моєму, напевно, половина моїх користувачів відкриває фотопі через ПВА. А тоді як було? Нагадай, 2 роки І, може, тому. було 30%, 20-30%. Тобто цей відсоток постійно росте. Ну, але ж функціонал урізаний сильно, ні? Із-за того, що через Ну, те, через що... PVA, так. Да. Ні, я Ні? не вважаю. Ну, але вони, ну, очевидно, ти ж бачиш, що вони можуть робити зовсім різні речі за компом і за мобайлом. Мобайл щось таке просте, напевно, ні? На всіх девайсах тепер доступні одинакові функції. Просто на маленькому екрані там складніше використовувати, тому що там менше кнопок. Але в теорії можна зробити все. Так. Ну, ти ж розумієш, коли ти запустиш прям мобільну версію і поставиш її на підписку в App Store і в Google Play, ну, це може бути значно краще за рекламу. Якщо там продумати функції, коли це буде зручно робити. Тепер є багато безкоштовних редакторів. Так, але ж тебе нічого не... редакторів вже в мобільному. Так, так. Твоїх На App конкурентів. Store, на Google Play є багато редакторів.
І вони, напевно, простіші, ніж фотопій. Тобто ти вже навіть не зможеш виграти конкуренцію, ти маєш на увазі, так? Буде складно зробити, щоб люди там підписувались. Але тоді дивно, чому в тебе відсоток мобайла росте. Ну от я зрозумів, окей, в тебе в основному твої користувачі це веб. Значить, ну, їм зручно в вебі працювати, вони звикли і так далі. Але мобайл в тебе теж зростає, при тому, що в них є альтернатива, прикольні різні редактори. Да, я знаю цю нішу, і їх там багато. Так. То як в тебе півашка виграє в цих редакторів тоді? Є якась частина людей, які хочуть робити професіональні якісь роботу, яку не можна зробити в інших програмах, в інших аплікаціях. Ну, ти з цих 2 роки так і не спробував це зробити, запакувати ці функції в мобайл. Це, здається, хтось мені зробив. У мене була на Play Store, була в мене аплікація. Не знаю, я, напевно, сподівався, що люди все ж таки звикнуть користуватись PWA, що це буде для них краще, зручніше, ніж скачати з Google Play. Ні, ну, прикольно, що в тебе цифри показують те, що дійсно так воно і відбувається. Чи це просто ріст мобільного трафіку? Не знаю, я насправді останні півроку не провіряв, скільки тепер з телефонів користувачів. Давай про маркетинг. Я так розумію, що тобі було завжди, ну, не до того. Там на старті ти робив там якісь форуми, Reddit, щось таке. Зараз ти вже теж розслабився. Перші декілька років в мене не було грошей для маркетингу. Так, а потім, коли з'явилося, то вже і не треба було, так? Я пробував робити якісь рекламні кампанії, але це виходило так, що я платив там 10 центів, 15 центів за кожного нового людину, користувача. Зареєстровано, так? Ні, просто що прийшов на сайт. Дороговато. Так. І потім я з нього, може, мені повернулося там 1/10 цента. Так що це зовсім не вигідно. Коли в мене 1 мільйон користувачів в день, то платити $1000 в день за 10 тисяч нових користувачів це дорого. Так, яка зараз модель просування? Віралка, так як і було? Я нічого не роблю. Мені здається, що просто якось люди. Дивись, це точно не випадковість, я все хочу розібратися. Десь тут ще, можливо, якісь, знаєш, зариті ще якісь речі, я не знаю. Ну ти нічого так і не робиш за цих 2 роки, так? Ні. Може, я щось спробував. Рефералку не даєш людям за те, що вони проводять інших мемберів, в них там буде безкоштовні функції. Нічого такого не робиш навіть. У мене є можливість, що якщо люди зроблять пост про фотопі, і там він набере багато переглядів, там десь десятки тисяч хоча б, то я там можу заплатити $2-3 за кожен 1000 переглядів. Але це поки працює так, що в мене там photopea.com/affiliate, і там просто написано, що якщо у вас є пост про фотопі, там місяць на вашому профілі, і там якісь коментарі, лайки, скиньте мені в емейл цей пост, я подивлюся і можу вам попробую заплатити вам стільки, щоб у вас була мотивація зробити ще один пост. Прикольно. Ну, були вже випадки? Поки я декілька людям платив, але це були такі маленькі, там в Інстаграмі у когось 20-30 цих підписчиків, то і я платив там пару $100-200 комусь, або $50 навіть. А як ти платиш? До речі, Але я не знаю, чи в цьому якийсь сенс, це ж їх робота, але для мене це було дуже дорого. Недорого. Ні. Ну так. Ну і плюс це ж лояльність. Ну так, це приємно, що хтось робить пост. А в тебе з штатів користувачів багато? Я забув. Так, найбільше із всіх країн світу у мене з штатів це десь 17%. Саме тому ревеню приростає. Напевно. Найдорожчий ринок. Ну, Я так. забув запитати за 2 роки. Ми там 2 роки тому обговорювали це. Як змінилася структура по географії, якщо вона змінилася? Мені здається, що все залишилось однаково. Штати номер 1, номер 2, номер 3, нагадай. Штат номер 1. 2, 3 місце. Та, напевно, Індія, Китай, Бразилія, напевно. Маркетинг ще. SEO-шка? Що ти з цим робиш? Чи пофіг? Ну, я за цих 10 років зміг
попасти там в search engine в Google, наприклад, на перші місця. По запиту фотопі? Та, Photoshop онлайн або щось таке. Я пожартував. Фотоедітинг онлайн. То поки я там залишаюся, і я нічого такого не робив. Хоча я знаю, що є багато фразів, на яких я навіть не на першій сторінці, і не знаю, як що з цим можна зробити. Замовити послуги. Ну, в агенції. Але мені здається, це Google зможе сказати, чи це якийсь. Вони то завжди, вони все Тобто все існування компанії бореться якби з цим. Але воно так, як і раніше працює, тому що Так. їм самим це треба. По-моєму, фотоедитор, як фоторедактор, я поки на дуже поганому місці, якщо хтось шукає фотоедитор, то це було б гарно покращити, але не знаю, чи це можливо, тому що там, напевно, Авто зверху? Canva, напевно, Photoshop також. Але не пам'ятаю, хто там ще. Canva заробляє 2 ярди в рік, по-моєму. Ну, це твій конкурент. Напевно, трішки так, але це інший сервіс, інший вид, напевно, для інших людей Canva. Це набагато простіше, і для 90% людей це зручніше користуватися цим, чим вивчати якийсь складний фоторедактор. Ти хотів би такий бізнес? Я колись думав, напевно, 3-4 роки тому, я додав Photopea templates, шаблони, де не можна почати, ви там напишете розмір малюнка, розмір документу, і воно вже там якийсь підготує тексти, там бекграунд, і ви можете почати робити з цього. Але небагато людей цим користуються. Більшість моїх користувачів все ж таки вибирає починати там або з нуля, з білого листа, або там відкрити якусь фотографію і почати з нею працювати. Так що мало хто шукає шаблони. Я не відчуваю, що я можу якось бути конкуренцією для Canva, тому що ці люди вже там привикли користуватися Canva, а моїм користувачам не потрібні функції Canva. Тому що я знаю, багато людей користуються Photopea і Canva паралельно. Так що Вони не пробували тебе купити? Ну, Canva? сервіс, так. Я колись, у мене був відеозвінок з якимось власником Canva або CEO, щось таке. Так? І ми там спілкувалися годину, це багато років тому. Я не знаю, чи це можна говорити. Ну, якщо багато років тому, то можна. Хтось мені сказав, що Canva хоче мати професіональний фоторедактор, схожий на Photoshop або Photopea, щось таке. І купити Photopea був один з варіантів, але потім ми якось цю тему вже не поверталися до неї. Тобто не знаю, що вони вирішили робити. А якась ціна фігурувала? Ні, Чи оцінку? ми, напевно, не завали ніяких цін. За останній час тобі якісь офери не приходять? Ні, останні 2-3 роки нічого. Колись мені, коли був такий великий бум в популярності Photopea, тоді зі мною зв'язувалось багато різних людей, компаній. І було багато пропозицій. Але потім якось я від всього, напевно, відмовився тоді. І мені здається, що вони один одному сказали: слухайте, там Іван не хоче продавати, ви з ним. Це витрачений час, і поки нічого після того не було. Або, по-моєму, багато компаній вважає, що Photopea це розробляє якась велика команда, серйозна фірма, і що у них нема шансів купити це. Це дорого, вони думають. Так, напевно, дорого. А насправді? А я За навіть скільки не ти знаю. Ну, за скільки б ти продав? Ну, от приходить завтра, не знаю. Неважливо хто. Каже, 10 мільйонів. 10 мільйонів доларів? Напевно, ні. 20? Не знаю. Ну, мені поки, якщо я продам Photopea, то в мене поки нема ідей, чим ще займатися цікавим. Тобто ти не продасиш, поки не з'явиться ідея? Ну, мені подобається це, як це працює тепер. Тобто я знаю, що в мене є я отримую гроші якісь кожен місяць, кожен рік, але все ж таки є адреналін, що я щось можу зробити, щоб якось
перемогти конкуренцію або закликати ще більше користувачів, більше людей, зробити ще популярніше продукт. Так то мені подобається ось ця те, що є ця можливість щось далі розвивати. Ну, але Коли драйва вже такого немає. Чи? Що? Драйва. Драйв був більше, коли в мене там кожен рік в 2-3 рази виростала кількість користувачів. Тепер вже такого росту сильно нема, так що все набагато спокійніше, але мені все ще подобається продовжувати працювати. За 10 не продав би, тому що мало. Напевно, так. Я це зможу за декілька років заробити. Але ти з ними нічого не робиш, наскільки я розумію. Ну так, я тепер не знаю, що робити там з грошима, які тепер заробляю. Так що для чого мені ще 2 рази стільки грошей. А якби заплатили прям багато, щоб ти просто закрив. От ти б якби знав, що так було, і там, не знаю, 30 мільйонів. Продав би? 30 мільйонів? Ну, от ти знав би, що бізнес вб'ють. Ну, от так часто робиться. Тому що хочуть бути конкурента, купують конкурента, свій бренд починає зростати, конкурент вмирає швидко або досить швидко. Протягом року. Продав би? Я не знаю, важко сказати. Поки не прийшла пропозиція. Ну, так здається, що якщо я вже потратив багато років життя, щоб це зробити, то сумно залишати комусь іншому. Добре, який тоді розвиток сценарію тобі більше б сподобався? Що сервіс після того, як ти продаєш, живе? Чи навпаки, що його швиденько вб'ють і, в принципі, на тобі фотопії закінчиться? Але ти ще окешишся. Мені здається, що якщо б я продав фотопії і я б працював як CEO, або я б був директором групи людей, яка розробляє, то мене вже, напевно, не було такої мотивації, тому що я б знав, що це вся моя робота, це буде плюс для когось іншого, вже не для мене. Тебе акціями отримав тої компанії, можливо? Ну так, якусь частину. Немає цифри, за яку я б був певний, що я хочу це продати. Значить, з маркетингом все як і раніше, так? Reddit, Напевно, так. що там, GitHub, пости, все. Ну, я постую, в мене є Twitter, Facebook аккаунти, Так. і я там іноді щось публікую, але там тільки десятки тисяч цих відвідувачів. Так що це не має великого ефекту на маркетинг. Але коли я запустив цю AI-фічер, коли там мені навіть якийсь користувач зняв відео, змонтував, де там є торт, на якому зверху, не знаю, там якась вишня, і він це вибирає мишкою, і там пише Apple Ice Cream або Strawberry Ice Cream, і там через 3 секунди там появляється замість цієї вишні, появляється там морозиво з полуницею. І це відео набрало 100 тисяч лайків в Твіттері, або 100 тисяч переглядів, я не пам'ятаю, але було дуже популярне. 1000 лайків, по-моєму. І, можливо, це тоді в Твіттері допомогло поширити. Але це ж безкоштовно все. Це безкоштовно, так. Це я сам виклав свій аккаунт. Скільки ти заробив на фотопі за весь час? Ти знаєш? Не знаю, але у мене раніше було так, що кожен рік я заробив більше, ніж за всі роки до того. Потім наступний рік знову більше, ніж за всі. Десятку вже заробив чи ні? $10 мільйонів. Напевно, десь так всього разом. Що ти з ними робиш? Ну, не знаю. Я купив якісь акції. Які? Щось в мене є на рахунку. Які? Різні там. Не рекомендація. Деякі американські і чеські деякі. Ну, а що в Чехії є взагалі? Ну, багато великих компаній різних. Серйозно? Це не комп'ютерна сфера. Є біржа, так? Напевно, пражська. якась. Є, напевно, більше бірж, але основна пражська біржа. Який хоча б сектор ти купив? Можеш сказати? Енергетика. Енергетику? Не сонячно, я надіюся. Ні. А ти не хочеш казати не через те, що там все впало сильно, а просто хочеш. Ну, я не знаю. Я можу їх завтра продати і купити щось інше, так що це не так важливо, я думаю, що конкретно. Ну, але стратегічно добре, раз ти вже Це не стратегічно. Я буду радий, якщо там не втрачу дуже багато грошей. Так це
Це, напевно, у мене не є таких очікувань від якихось акцій, як від мого власного бізнесу. Ти сприймаєш як збереження? Так, а навіть так, не як просто інвестицію? збереження. Я ж просто шукав щось краще, ніж мати гроші в банці на рахунку. Що ще? Добре. Акції купив, що ще? Автомобіль купив якийсь хоч? Ні. Якийсь кабріолет, щось, нічого такого? У мене немає гаражу, поки немає гаражу. Треба спочатку купити гараж, Серйозна причина, так. квартиру є гараж. Квартиру якусь там. Я Класно, що переїхав будинок. осінню в нову квартиру старої. Я її Свою? купив. Так. Окей. Ну, якусь класну. Чи ні? Чи все рівно ужався? Нормальну. Ну, дозволив собі? Чи... За $1 мільйон. Ні, я знаю ціни в прайс, там дуже дорого. Ну, За $1 мільйон, напевно, не сама якась, доларів. да, не сама велика Ну, квартира. не сама там крута, але така нормальна. Окей. Це найбільша покупка. За останній рік, напевно, так. Я, наприклад, пробував купувати квартири, нерухомість і здавати ці квартири. Але я зрозумів, що чим більше у вас таких квартир і чим більше людей там живе, то більше вам доводиться якось цим займатися. Операційно. А ти нікого не наняв сам? Я пробував нікого не наймати, я думав, просто там. Як по старій, у мене є там як з сайтом, так і з квартирою. Так, у мене є там знайомий, який реаліті агентство, Нерухомість. і він там знаходив цих жителів, але і так декілька разів в рік там приходилося щось, якісь проблеми рішати. Тобто дзвонити комусь. Ну, і тому, що ти Це мене здавав, турбувало. Це більше роботи, ніж акції. і більше роботи, ніж фотопі. Так, набагато. На фотопі мені робота подобається, так? А ці якісь проблеми рішати в квартирах, це не так класно. І це довгострокова Так, так. оренда. Хтось мені ось тиждень тому я розмовляв з якимось хлопцем, і він мені щось ми розмовляли, що круто відкрити готель і свій власний там купити дім і займатися таким бізнесом, але щось мені це не зацікавило. Але для нього це звучало як класний бізнес. А для Може нього він це зробить, але в нього не було грошей. Ну, він тому тобі і написав, очевидно. Напевно, він хотів якусь співпрацю, поки ми нічого не зробили, але Та ні, не схоже. вже в майбутньому щось. Ну там бізнес-план якийсь є, чи просто хочу готель? Це хто написав? Друг? Знайомий? Це один знайомий мого знайомого, який мені рекомендував. Ми тоді зустрілись, щоб поговорити про якийсь розвиток фотопій. Що можна ще там додати або змінити, якісь бізнес-моделі. У нас просто такі 2 години ми просто так розмовляли на різні теми. Ну, життя міняється з ростом доходів? Не знаю, Ну, напевно. літаєш, якщо у літаєш вас- бізнесом? Ні. В Америку летів не бізнес. Ні. Нормально. Мені в Америку я не встиг літак. Коли перший білет, мені треба було ще нові білети купувати тоді в Америку. Якби це був бізнес-клас, то це було б дорожче набагато. Ну, це Я ясно. викинув Коли не просто встигати, то в гроші. принципі завжди неприємно. А чому не хочеш? Не хочеш собі дозволяти, тобі Я це не знаю, мені якось не потрібно. Мені здається, що ось ви в літаку 2 години, і там чи це сидіння на 10 Ні, 2 години сантиметрів безумовно. ширше Так, ну от в за Штатах. $300. А в Штати? Мені було комфортно в тому літаку, яким я летів. Навіть, і може я просто ще не привик цікавитися, скільки це взагалі коштує, цей бізнес-клас. Треба поцікавитись, може це не. Одного разу я в Грецію летів бізнес-класом, тому що там було якісь останні білети, і він недорогий був. Ну, витрачаєш ти більше з ростом доходів чи ні? Ну, я вчуся більше подорожувати, наприклад. Угу. Раніше я там не подорожував багато. Ну, напевно, нічого так сильно не міняється. Традиційні питання, напевно, про Photoshop. Якщо вони завтра викатять аналог фотопів, ну, безкоштовний. Що Вони втратять дуже багато грошей. Це буде Ти на це ставиш ставку, погане якщо вони рішення. настільки капіталістично налаштовані, плюс вони на біржі. Ну, як Ти якщо- акції, до речі, Adobe купив чи ні? А чого? Ну ти ж міг би розкластися просто в 2 корзини. Бізнес пішов вниз, там пішло Да, вверх. так. Ну, як мінімум ось так. Ну, напевно, це хороша акція Adobe. Слухай, ну з генеративним ши, зараз з штучним інтелектом, вони прям уже в космосі. Ну і їх чекає, очевидно, така. Просто
Ну, вони таким чином зараз ставлять на те, що їхні основні клієнти будуть страждати. Вони ж весь час орієнтувалися на дизайнерів, а ставка зараз на те, що якби їх буде все менше і менше, ну потрібні вони все менше і менше. І за рахунок цього ростуть акції. Тобто люди, які їх привели, їхні клієнти, до того становища в світі, яке в них є, тепер паливо для росту. Що ти маєш на увазі? Маю на увазі, що вони будуть генерувати. Ну, заберуть в дизайнерів 80% роботи. Я не думаю, що це буде так все просто. Що це за робота, якщо може зробити їх хто завгодно за пару секунд? Хто завгодно, дивись, креатив ніхто не відміняв. Промпти, задачі – це все в голові в дизайнера, в справжнього дизайнера. Я думаю, більше, напевно, складніше буде фотографам, коли хтось хоче фотографію, наприклад, в Парижі. хоче фотографію Парижа там з якогось ракурсу конкретного, то він просто в AI напише і йому не прийдеться купляти цю фотографію фотографа. Ти маєш на увазі фотостоки, Так, наприклад. фотохостери. Мгм. Або якщо Там може комусь- стагнація серйозна. комусь потрібні фотографії своєї сім'ї, то він може сфотографувати з телефоном і потім через AI якось покращити ці фотографії, і йому не треба вже платити фотографу сотні доларів. Ну, з дизайнером аналогічно. Якщо концепцію людина здатна придумати, вона креативна, досвідчена і так далі, ну, нічого не зміниться, я впевнений. Через 10 років ця людина буде все ще потрібна. Що стосується простого якогось виконання, банера, викликаючого, там, не знаю, відразу або навпаки захват з певним текстом, для чого дизайнер? Я не роблю роботу, які роблять люди в фотопі або в А що в фотошопі. основному роблять ще раз? Все-таки над фотками працюють, так? Що? Ну, креативи не роблять, так? Для Дехто рекламних робить. сіток. Роблять. Так. Роблять, так? Хто робить? Тизери для Ютуба. Так, дуже багато людей роблять ці thumbnails для YouTube відео. Так. Що ще? Якщо треба відрізати фотографію, там вона квадратна, а треба зробити прямокутну, то вони відріжуть за 10 секунд. Це, напевно, простіше, ніж відкривати якусь там GIMP або щось. А як ти зараз працюєш? Ти можеш нічого ж не робити, давай так скажемо відверто, так? Напевно, так. 2 роки тому 100 тисяч в місяць плюс є. Зараз тепер уже це трошки менше, 300 тисяч. Да? Чи в цьому році буде рекорд, в 25-му? Ну, у мене поки кожен рік було більше, ніж рік. Ну, зараз як іде перші півроку. Я сподіваюся, що так. Ну, виглядає, що перші півроку зараз, чи ні? Напевно, на 10% напевно, буде. Ріст. Тобто 300к в місяць ти заробляєш. Працювати хочеться? Хоч трошки. Ну, я не знаю, що ще мені робити. Сидіти Таке часто питав, в чи є Іспанії депресія. цілий рік дивитись море. Вчора я в 2 години в готелі щось робив. Ага, 2 години це по-серйозному. Так, напевно. Ставте лайк. Серйозні 2 години, потім вже не серйозні. Я вже ходив в ресторан потім. Ну, ти робиш те, що хочеш. Ну так. Наприклад, у мене місяць назад був DDoS-атака, Угу. і, напевно, десь годину не працював сайт повністю. А кому це треба? Не знаю. І мені багато імейлів приходило. Я пробував там дзвонити в веб-хостинг, як вони там, чи щось можуть зробити з цим. Але в основному нічого так. А ти не через Cloudflare, ні? Не. Я тепер уже перейшов на Cloudflare. Ти весь цей час був без такого захисту. Так. Ну, якщо сервер це потужний сервер, Ні, нормальний, ну, в мене, то Ні, зрозуміло, має що бути. ти якби нікому не був потрібен з точки зору, да? Як правило, це конкурентів валять або ще там щось. Ну, але в цьому випадку, хтось же ж все-таки це зробив? ну так. Чи там просто для тесту хотіли перевірити? Не знаю. Ну, видно, Але було багато через запитів? півгодини це закінчилось. А, вони самі завершили? Ну так, воно не може. Це, напевно, дорого Ні, робити. це довго. дорого, да, я якраз про це питав. Хотів запитати. Тобто там люди сильно не потратились, це просто був якийсь тест. Не знаю, півгодини-годину це Запитів дуже багато було. 10 гігабіт або мегабіт, я не пам'ятаю. Я вже теж, на жаль, не можу сказати. Ну, для мого, Чи це багато? для мого серверу це було достатньо, щоб люди не могли відкрити сайт. Ти знаєш, скільки ти втратив грошей на цьому? Важко сказати. Це, напевно, 1 година із 24. Ага. Ну, да, до речі, порахуйте, пишіть в коментарі, хто перший напише, той. До речі, я тебе не попередив. Можемо зробити якийсь конкурс?
такий, щоб нічого матеріального тут установиш тут, що, наприклад, за кращий коментар ти поспілкуєшся з якоюсь людиною. Ну, в ідеалі, щоб це був дійсно такий схожий на тебе, як рол-модел персонаж, да? Угу. Окей. Хто перший порахує, скільки коштує година реклами, виходить? Да, скільки втрачено на годині рекламної моделі? Да, можна не рекламної, всього. Але ще пишіть, будь ласка, запитання. Ти тоді минулого разу прийшов, відповідав, було круто. Цього Так, разу я постараюся прийти і відповісти. надіюсь, що ми збустимо зараз людей, щоб більше ще писати. Яка є особиста мрія поза фотопі? Ну, без. Хто уяви, що його вже нема завтра. Ну, проєкт. Напевно, нема якоїсь конкретної цілі, але мені подобається просто рухатись вперед в якомусь плані, там, розвивати продукт, сервіс. Ну, а ти думав про те, що якби от з грошами так не вийшло, а просто цей сервіс був би, ну, там, потрібен якійсь кількості людей, заробляв ти там 1000-2 в місяць. Що б тоді було? Те, що у мене росли користувачі, це було великою мотивацією. Тобто, якби в перші там, рік-два, які фотопі існувала, у мене ще тоді не було монетизації. Просто я збирав користувачів. Якби в мене не прийшли там, ці 1000 користувачів, то я б, напевно, закінчив набагато раніше з фотопі. Я б, напевно, не зміг так довго продовжувати. Я б, напевно, пробував шукати якусь іншу роботу. Ну, так, щоб просто за ідею, типу, там, от 13 років, ні. Я можу щось робити 13 років і не заробляти гроші, але я не зможу це робити 8 годин в день, якщо мені треба там платити оренду, купувати їжу і все таке. Друзі змінилися, до речі, за останні там 3-4 роки, коли активний ріст в проєкті, в доходах. Я зустрів різних цікавих людей, але основні мої друзі близькі, вони залишились у мене. Ти знаєш сервіс Hugging Face? Так, я чув про нього. Там якби типу, лістяться, да, проекти, ну, Мгм. згенеровані AI-кою фактично. Якщо там через 2 роки, наприклад, там з'явиться фотопі 2.0 згенерована, за $50 причому. Нинішня AI, вона вчиться вона бачить код різних, який писали люди, так? І вона з цього спробує вчитися, так? Тобто, якщо ця AI бачить код якоїсь гри, якийсь там пінг-понг, то і потім ти скажеш, будь ласка, зроби мені пінг-понг, гру, то вона це зробить, тому що вона вже це бачила, так? А якщо ця AI не бачила код якогось фоторедактора, то вона не зовсім зможе його відтворити для користувача. Ну, а ти думаєш, що вона не бачила? Я не знаю. Ну, мій код, сподіваюсь, не бачила. Взагалі на AI будеш робити ставку далі чи ні? Це ж зараз AI? супертренд. Я вважаю, що в наступні пару років буде багато корисних новинок. Не тільки ChatGPT і різні такі функції, але що стосується графіки, також, я вважаю, буде багато цікавих новинок. Так що, так, я буду спостерігати за цим і буду старатися додавати нові корисні функції. Бо якщо не будеш, то буде відток чи ні? Ну, напевно, якийсь, або навпаки. Тобто, якщо я не буду, то не прийдуть нові користувачі. Що помітив останні місяці, це відеогенерація через AI. Не знаю, скільки це коштує. Мені здається, що зробити там 10 секунд відео – це мінімум, не знаю, $0,50, $1. Ну, для великих компаній не зрозуміло, яка собі вартість, але те, що це стає їм в копієчку, це факт. Якщо це пропонувати безкоштовно людям, мільйонам людей, і кожен там буде хотіти зробити декілька відео в день, це десятки тисяч відео в день. Так що не знаю, наскільки це буде реально. А ти думав про відеоредакцію, так? Є такий варіант, що можна ще зробити якийсь простий відеоредактор. А чому ще не зробив? Це важка розробка? Я сам ніколи не працював з відео, і мені, напевно, треба в першу чергу знати, що
як це виглядає такий відеоредактор, які функції потрібні і як з цим люди працюють. Тобто мені спочатку треба вивчити якийсь тип роботи, яким люди займаються, щоб потім придумати, як це Ну, бач, мені зробити здається, що інструмент. відсоток відеоредакторів саме в мобайлі просто зростає неймовірно. От мені здається, що там 80% відео зараз редагується якраз уже на мобільному телефоні. І там вистачає, що встроєних функцій кожного з брендів девайсів. Ну і редакторів теж вистачає. Ну так що Можливо, напевно, тут вже потяг поїхав. може бути. Про що ти сам використовуєш з штучного інтелекту? Я, напевно, нічого не використовував. Ух ти, старовір. Ну, не знаю, ніколи не пробував. Так що... А не пробував? Ти не пробував з чатом GPT поспілкуватися? Може, щось пробував. Просте таке. Але Спробуй. це можна просто в Гуглі знайти часто, ні? Так Google вже зараз майже Так, верх я видачі, він помітив, завжди. коли я щось шукаю в Гуглі, то там Генерить. зверху з'являється щось про AI. Але, по-моєму, це не... Я все ж таки... Іноді я прочитаю це, але хочу ще відкрити якийсь сайт, де якась людина написала точно щось, якусь інформацію. Тому що це від цієї AI це вже якось перероблено, так? Тобто, не знаю. Ну, інтерпретовано. Ну, от я тобі Ну, щось так, так, розповів, ти вже інтерпретація. інтерпретуєш там, наприклад. Але мені часто... Я ще, напевно, трішки більше довіряю... То ти боїшся штучного інтелекту чи ні? Ні, не боюся. А ти спробуй з кодом почеленджити. Ну, тобі треба якусь нову фічу зробити. Мгм. Ти спробуй і дай мені це я фідбек, мені цікаво. хотів колись попробувати. Але з іншої сторони, я боюсь комусь показувати свій код. У мене вже складна програма, там у мене дуже багато коду. І я не знаю, чи він мені зможе допомогти AI, якщо він не побачить весь код. А ти, до речі, не заручник того, що ти от скільки років, там 13, да? Чи скільки, я правильно порахував? Так. 13 років виходить. Ну, образ в тебе вже такий, знаєш, завдяки, можливо, в тому числі тому, що там ми зараз записуємо, і вже було інтерв'ю, знаєш, досить яке популярне було. Що ти заручник цього образу, що, ну, незрозуміло, ну, таке враження, що ти будеш завжди ним займатися, нічого іншого або не захочеш зробити, або в тебе не вийде, знаєш. Знаю, Ти не думаєш про це? Це не так погано, якщо... Я погоджуюсь, тут є і плюси. Так. Ну, це вже для мене завдання так, щось зробити крутіше, щоб людям подобалось. І я вже буду не просто тот чувак, який зробив фотопі, але який зробив фоторедактор безкоштовний, але зробив щось ще. Це було б класно. Ти такий корпорований в Чехії, так? Ти в Чехії живеш, маю на увазі, податки сплачуєш? Так. Все в Чехії. Так. Про переїзд не думаєш? Я іноді думав про переїзд, але не думаю, чи в якійсь країні було б набагато зручніше або краще, не знаю. Ну, твій рівень життя з ростом доходів росте? Мені здається, я живу одинаково, у мене просто на мене рахунку таке теж гроші. враження. Ми не бачились 2 роки, але плюс-мінус Так, мене таке так. саме враження. Я купив електросамокат собі. Останні 2 роки. Ух, я б хотів, щоб це все подивилися. Ці молоді афілійщики, знаєш. Ну, я більше, напевно... Годинника в тебе за 300 тисяч немає. Ні. Я стараюсь більше Хоча ти заробляєш подорожувати. 300 в місяць. Ну, виходить. Так, десь так. Угу. Не хотілося ніколи годинника такого. Поки ні, не знаю. Дивись, дуже багато, до речі, українців в Чехії. Що там зараз з бізнесом? От коли ревеню 3 мільйони, скільки залишається на руки? Ну, я плачу податки, можна сказати, 30%. Ого, на круг 30. Це $1 мільйон в рік, $1 мільйон. Ну, це через те, що в тебе, ну, вже там, у вас, напевно, прогресивна та шкала. Так. Якщо в Чехії, якщо у вас заробіток $100 тисяч в рік, то у вас там зовсім 5%, можна сказати. 5-7% податки, але потім це прогресивно наростає. Мені все здавалося, що замість того, щоб тратити там дуже багато часу, щоб зменшити цих 30% на 15%,
Може краще витрачати час на те, щоб заробити там 2-3 рази більше. Але це не так просто. З ростом рост доходів, ріст паралельний податків. І чи тебе більше цікавить там суспільне життя, куди витрачають ці гроші? Ну, мене завжди цікавило. Останнє, коли я був в Празі, коли ми з тобою життя. тоді бачились, то там все було в ремонтах. Просто весь центр був перелитий. Влітку в Празі починаються великі ремонти, тому що багато мешканців Праги в'їжджає кудись на канікули, відпустки. Так що місто старається робити ці ремонти влітку. Тобто це обґрунтовано. Це Так, не те, що так. вони там не справляються. І... Ні. Який найдурніший запит від користувачів? От. Не те, що такий разовий, а такий досить популярний, ну абсолютно брідовий. У мене було навпаки, що було якісь запити, які мені, я думав, що вони дурні, що вони не мають сенсу, але потім я думав трішки більше і зрозумів, що, напевно, це не така погана ідея, і я зробив це, і це було щось корисне. Ну, а запити, я так розумію, щодня. Ну, є, напевно, якісь запити на GitHub, там є список запитів різних від користувачів. І я іноді пробую щось над цим працювати, і якщо я так вибираю і думаю, що таке нескладне, що можна зробити швидко, і це допоможе багатьом людям. І так пробую вибирати і розвивати це. Але в основному там є, якщо серйозний запит, то про це запитує багато людей одинакову річ, одинаковий запит. Enterprise. Ну, компанії, які там щось купують в тебе. Це значна стаття доходів чи ні? Може це 5%, 5-10%. 5-10 від підписників чи взагалі від ревеню? Ти маєш на увазі ліцензії, які я продаю? Так. Ну це ж для Enterprise, правильно я розумію? Для компаній. Так. Ну, для більших компаній. Це часто, наприклад, якась компанія, наприклад, пропонує людям друкування малюнків на футболки, на DVD, на диски. Print on demand. Так, і у них є свій сайт, і люди можуть закачати свій файл з комп'ютера, там фотографію, PDF. І перед тим, як вони нажмати кнопку «Роздрукуй» або «Відправити», вони ще можуть відкрити це фотопі і зробити якісь правки. Так. І, наприклад, ось такі компанії, вони купують від мене ліцензію, і це там від 5 тисяч до 20 тисяч в рік доларів. Така ліцензія. Таких компаній багато? Від 3 до 10. Ще небагато. Ну тобі якось їх треба, так як це B2B, тобі якось їх треба там саппортити, додатково допомагати їм? Ні. Вони собі раз в рік скачають нову версію. Вони мені там заплатять, я їм відправлю там нову версію і це все. Ти відправляєш файлами їм? Ну, для їхнього серверу, так? Ну так. Угу. Тому ти виставляєш інвойс, вони... Так. У них свій собственний гостинг. Тому що часто, наприклад, це компанія, в якій ці працівники мають користуватися фотопі, але в них немає доступу в інтернет. Це інтернет такий закритий, то вони хочуть свій хостинг, щоб це було все всередині. І для них потім, напевно, багато з них відчуває себе більше безпечно, що ці файли, які редагують люди, вони їх ніхто не може вкрасти, так? Тому що це фотопі у них локальний веб-хостинг. Так, але ж ти їм передаєш файли. Ми тільки нещодавно говорили про те, що твоїх файлів ніде немає. Але там obfuscation, це коли мій код, він автоматично перероблений так, щоб його було складно зрозуміти. Ну, але AI би його зрозуміло. Якби хтось з цих ребят злив. Напевно, зрозуміти це одне, а щось поміняти те, що ти хочеш, це, напевно, вже складніше. І там є такий замок на конкретний домен. Так, я хотів запитати, ти контролюєш, де воно використовується, так? Ну так, у мене є спосіб, як це. Тобто тільки певні домени, на яких це, згідно контракту. Так що вони це не зможуть там, вони не можуть це мати на інших сайтах, або може продавати, хтось захоче далі. Вони це, сподіваюся, не зможуть зробити.
Ну, ти ще не перевіряв. Ну, поки ніхто так не зробив, але в мене Ну, бо ти не знаєш, так? не знаю. Ти за кимось слідкуєш? От хтось є, хто схоже щось робить в будь-якій ніші, там, не знаю, підприємці, там, от такі одиночки. Я колись, коли я ще був студент, я любив дивитися такі ці документарні в Ютубі історії різні там про Apple, Google, Microsoft, як вони там починали. Мені це було дуже така мотивація велика. Або Figma, знаєш Figma? Да. Моєму також її почав робити один. Ні, ну майже скрізь починає один, але рідко хто 13 років ковбаси почав. Мені якось некомфортно ось перейти із one-man show на велику компанію. Мені це якось некомфортно зробити цей крок. Так що я поки залишаюсь, але я це не вважаю якимось своїм. Не проблема. Так, це більше, напевно, проблема, що я не зміг ще побудувати компанію. Ну, а ти фотопі ще якось використовуєш? От, ну, ревеню зрозуміло, все гуд. Ти ж можеш качати за рахунок цієї аудиторії власний бренд, наприклад. Розвивати там Інстаграм, наприклад. У мене є інстаграм-аккаунт, Я знаю. і я там іноді щось викладував колись давно. Так. Але не знаю. Да, в мене от питання досить просте. Заробив 10 мільйонів за весь час, там, плюс-мінус. Платиш там, ну, мільйони податків. Бенефіти ще які, крім цього. Мені ще залишається 70% грошей. Так. Ну, напевно, це. Ну, знайомства, я так зрозумів. Є знайомства, тобто в тебе там досить великий проєкт, ти можеш знайомитися з цікавими людьми. Ну, теж факт. Напевно. Що ще? Ось ти зі мною береш інтерв'ю, Так. з фотопі я б не міг з тобою Ну, робити це інтерв'ю. правда, так. Що ще? Ну, якщо у вас там є збереження гроші, то це, напевно, дає вам якусь свободу, що ви знаєте, що можете наступні роки дозволити собі займатися чим завгодно. Тобто вам не обов'язково працювати, і ви можете вибирати, яку роботу будете робити, який проєкт. І як не знаю, як я знаю, якщо там я завтра б захотів поїхати в Австралію на рік, то я зможу це зробити. Або купити собі там якусь круту машину. То це, напевно, приємно. Ну, це приємно усвідомлювати. Навіть більш приємно, ніж це зробити. Напевно, так. Коли ти можеш дозволити. Ну, але ти став більш лінивим за останній час? Коли, наприклад, я більш подорожую, то залишається менше часу на роботу. І іноді я пам'ятаю, я був в Америці, і мені там після 2 тижнів якось все набридло, і я просто 2 дні сидів в готелі і програмував на ноутбуці. І не виходив майже з готеля. А як, до речі, Америка? Ти був в 5 містах, так? Так, я був в 5 містах в Америці. Мені дуже сподобалось. Цікавий. Відрізняється від Європи, я б сказав. І дуже цікаві міста. Я був і в різних природних парках, там Йосеміті, Гранд Каньйон, в Нью-Йорк ці всі хмарочоси. Мене це дуже вразило. Мені подобалось там гуляти. Жив би там? Якщо, наприклад, рік-два, чому ні? А більше не знаю. А якщо не Прага, то куди поїхав би все-таки жити? Ось, наприклад, Іспанія, мені здається, дуже цікава країна. Яке місто? Я був на півдні, Малага, Гранада, Севілья. Мені дуже сподобалось. І тут в Барселоні також непогано. Як ти думаєш, що ти міг би ще зробити з продуктом, щоб точно бустануло дохід ще? Не знаю, якщо хтось знає, пишіть мені в коментарях, будь ласка. А, до речі, за це, я думаю, що якщо ти це реалізуєш і це принесе дохід, то ти можеш так само, як і за статтю, то заплатити. Ну, якщо ти реалізуєш. Ну, мені багато людей каже, якщо, наприклад, перейти фотопі, зробити повністю платною. Так. Так, це поради цих від дорогих юристів. Можете просто за все брати гроші. Якщо в мене 99% користувачів відійде, 1% почне платити гроші, то я буду заробляти набагато більше. У мене дохід виросте. Готовий? Мені це не подобається. Ну, але ти це розглядаєш.
Якась Я доля? не думаю, що це має бути такий один крок, що все зробити, але це можна. Якщо там вважаю, що якась функція у мене є унікальна, якої немає в іншому софтвері, то я можу зробити її, наприклад, платною. Ну, от я вже зрозумів, це що такий досить консервативний чувак, все-таки по всьому, як мені так здається. Ти кодиш теж по старінки. Софт, який ти використовуєш, файлові менеджери. Ну, от це все там, як було 13 років тому, так само? Чи я б ні? сказав, що більш-менш так само, так. Я вже звик працювати цим способом, і поки мені не хочеться вчитися щось нове, поки це, що в мене є, поки це працює, то я залишаюсь. Але, напевно, іноді я деякі там системи поміняв, що там, як, наприклад, коли я напишу код, поки він з мого комп'ютера попаде в Photopea, то ця вся дорога, я це там протягом років я це поміняв, щоб це було там простіше. Ну, ти розвертаєш спочатку на малу аудиторію, чи ні? Чи відразу на всіх викатуєш? Я маю на увазі фічі якісь нові, там, де Ну, перевірки. я на всіх. Це в мене Хардкор. Якщо хтось питає, які в мене тестери, хто тестить мою програму, я кажу, тестери це ви всі. Тому що якщо я зроблю якусь серйозну помилку, яка там, яку побачить там 2% людей, то в мене ці 2% це багато. І якщо така помилка колись відбувається, то мені там через декілька хвилин вже пишуть, хтось напише, що ось тут помилка, і я її справляю. А куди вони тобі пишуть? Імейл, GitHub, Ну, прям навіть потоком. в Твіттері, Фейсбуці також може бути. Прикольно. Інстаграмі іноді. Іван, дякую. Було дуже цікаво знову. Мені також, будь ласка. Ми пообіцяли в процесі, як ти пам'ятаєш, що, по-перше, ти прийдеш, повідповідаєш на запитання. Ну, от, запитання по справі, можливо, якісь там поради, ще там щось. І вибереш одного або з запитанням, або просто з коментарем, або з порадою, або з ідеєю, або ще щось, з ким ти зізвонишся. Піде? Гаразд. Ну, там, наскільки часу, наскільки вже там домовитись. 30 хвилин, годину, кому буде цікаво поспілкуватися. Можливо, ти знайдеш рідну душу. Хтось Може там бути може так. пилить, знаєш, і ніхто не знав, що хтось там пилить теж якийсь великий сервіс самотужки. Ще раз дякую, що були з нами. Пишіть коментарі, ставте лайки і шерте це відео з вашими друзями. Дякую. Дякую. Є. Ну, але тебе взламати і впихнути такий код ніхто не пробував. Поки ні. Це простіше зробити через рекламу. Хтось може там в систему закинути рекламу, яка робить майнінг криптовалюти. Так? Багато людей вважає, що якщо вони дивляться на сайт з рекламами, то ці реклами там бачать, що в них в комп'ютері, там всі їх файли, знають їх адрес, їх ім'я ваше, дату народження, там бачать вас через веб-камеру ці реклами. Але насправді цей адблок – це просто такий модуль між інтернетом і вами, так? Ну, а ти віриш, що якщо ти не будеш додавати lazy AI функції, то через 5 років ти зможеш бути на тій же позиції, як мінімум? Якщо я бачу якась крута функція і це дійсно корисно для людей, то я б дуже хочу її також.